Індійці – все-таки унікальна нація. В усьому вміють знайти яскраві фарби і позитив. Навіть загрозу епідемії зуміли втілити у кумедній формі. Скоро на вулиці міста Хайдарабад випустять помітний автомобіль у формі величезного коронавірусу. Він поки що проходить перевірки і чекає дозволу міської влади. За допомогою цієї конструкції будуть нагадувати про необхідність залишатися вдома. Автор винаходу впевнений, що його конструкція буде відлякувати індусів, і це допоможе більше людей втримати в самоізоляції 3 тижні. Індія оголосила карантин поки що на цей термін. Vaya, ¿dónde está? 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 ¿D